Chevrolet Cruze, 11-й рік, 1,8 двигун, монтаж редуктора, ну і магістралі на антифріз поки що. Редуктор змонтований на щоку, отак, прикручений знаружи. Тут місце його, бачите, де? От оце верхня виштамповка якраз приходить тут в двійний метал. Тут можна і регульнути, і штуцера поміняти. Я поміняв вихід зразу на 12-ку, так як машина 140 коней, редуктор 250. З чого починаємо? Надіваємо на верхній патрубок шланг для антифріза. Це фірма Nordfighter. І ріжемо під таке от куліно верхній шланг. Ріжемо на відстані, тут прощупується штуцер. Ну, десь отут. Нічого не треба знімати, тільки злити антифріз. Антифріз я вже злив попередньо, бо знімав куліфт. Отакий тут грубеча шланг. Цей кутник має... Не кутник, як він правильно. Ну, поворот 90 градусів. Має 20-16. Двадцарик у нас сюди буде. Отак. Хомут на нього береться. 26-й. Можна зразу їх два взяти, 26-х. О. Серйозний шланг тут, звісно. На що він такий 200-ці тонший для печку? Ну, який вже є. Бачите, ці штуцери по кругу крутяться, а то нічого страшного нема. Тепер відрізаю цього шланга. Його яким чином? Щоб він десь такий був прогнутий, щоб ніде не терся. Нервнув інструмент, вибачаюся. Щоб він ніде не терся в бензину. Це подача бензина. От. Вона десь у нас отак закріплена. Його можна нижче прокласти. О. І ця частина не буде хитатися з двигуном. Получається. О. Міряю довжину. Довжина. П'ятсот сорок п'ять міліметрів. І пишу на дошці. 545. Бачите, куліно і довжину. Вже я собі буду знати на слідуючий раз. 2,23 хомута. Один. Там без різниці, там під бензином можна вже провести. Шланг не закріплений на рампі. То. Ого. Шістнадцятий. Але шланг туговатенько налазить. Треба чуть-чуть мазнути його. Єсть. Все. І тепер хомута. Добре, що взяв 23-го. У мене ще є 22-й. Вони на редуктор налізли, сюди то вже. Ні. Ну, і подумати, що зробити з цим. Куди його провести. Він, в принципі, проситься от сюди, щоб нікому не заважати. Але для того, щоб зручно було закріпляти, от такого виводу сюди. Навіть можна
підрівняти його трохи. Да. Тут бачите, як він криво вийшов. На повороті якраз зріз. До речі, ще вони не хрумтять. Вже більшості машин в таких руках хрумтять. І ще, де в нас колінце? Во. Хомути треба так ставити, щоб вони ні в що не впирались, не терлись. Дивитись одним словом. Я думаю, да. Що отакою його запущу зараз. Хай собі туди далі буде той шланг. Не буде нікому тут заважати. І це зробити. Я думаю, його треба буде надіти спочатку. Сюди. Раз воно вже тут туго надівається. Хомути я завжди тільки такі використовую. Ніколи з них не тече не антифріз, не йде газ. О! Хтось може думати, що там редукція. Не буде циркуляції антифріза. Набагато з крепшими моторами машини, з більшими, але шланги бувають ще тонші. 14-ки в Паджеро на задню печку. Все, воно собі тут буде стояти. Тепер. Да, добре, що знятий. Добре, що знятий колектор. Колектором це можна зробити, але самі бачите. І десь, щоб його підв'язати. Сюди. Так. І що, поміряю? Цього шланга вийму. Шістдесят сантиметрів. Хомут записати сюди, що це 600. Єсть. Шланг, бачите, пише Cooling System. Це ніякий не газовий шланг. Його не можна. А. Туди я провів. Йолки-палки. Вона жара, блін, за тридцятник. Вечором. То не можна працювати. Думаю, тут його підв'язати отак одне до одного. Взяти пару хомутиків. Поки не підв'язав, розкажу логіку. Вихід з мотора йшов на печку, вертався в мотор. Зараз у нас він іде на редуктор. Вихід оцей.
з редуктора йде в печку, з печки витається двигун. Послідовне підключення. Я завжди використовую, коли нема кранів, тільки послідовне підключення. Може хтось вже втомився слухати ці мої нотації, а може хтось дивиться перше, йому це поможе. Наразі всім дякую за увагу. До нових зустрічей.